І на продовження інформаційного блоку актуальне інтерв'ю. Тема сьогодні дуже цікава. Хто у 2019 році брехав найбільше? І це не про побутову брехню, а про політичну. У нашій студії аналітик та редактор проєкту Vox Check Максим Скубенко. Будемо говорити сьогодні про рейтинг брехунів. Доброго вечора нашому гостю. Ну, мені здається, брехня – таке слово трошки перебільшене для цього. Чи ні? Брехня чи неправда? В нашому рейтингу і в нашій класифікації оцінок ми використовуємо слово «неправда», тому що воно більш спокійне і емоційно менш забарвлене, ніж брехня. Але, звісно, в соцмережах інколи ми використовуємо і брехня. Але... Давайте два слова про проєкт. Від вас почуємо, що це таке і для чого це робите. Це фактчекінговий проєкт, тобто проєкт, який перевіряє факти. Не потрібно плутати з обіцянками, цим займаються інші, і з власними думками. Власні думки і обіцянки ми не перевіряємо, лише факти. Чому це важливо? Тому що дуже-дуже багато маніпуляцій і брехні, я називатиму це зараз брехнею, а не неправдою, в українському політикумі. І ця брехня, ці маніпуляції, вони несуть за собою серйозні наслідки. Наша країна через цю брехню і маніпуляції і таким чином політики голоси набирають. Вона принесла для нашої країни дуже багато проблем, в тому числі не зроблені реформи, коли весь світ це зробив. Це проблеми з економікою, проблеми, ну, що близьке людям, проблеми з курсом, проблеми з платіжками на газ. Це все результат того, що нам говорили неправду, брехали, маніпулювали нашою думкою всі роки незалежності, навіть до цього. А потім обирають тих, хто найбільше бреше і маніпулює, тому що брехня і маніпуляція в наших політиків, вона запаковується в популізм. Ось таке популярне зараз слово, ну і не лише зараз. Намагаються донести, що можливі прості рішення. Ніколи не буває простих рішень, навіть якщо ми проаналізуємо наше життя, майже ніколи наші рішення, серйозні рішення, не бувають простими. А давайте скажемо, що таке у вашому розумінні, що таке неправда, що таке маніпуляція? Як визначали цей термін? Все дуже просто. У нас є методологія, якою ми притримуємося. Неправда – це повністю недостовірна інформація, неправильні цифри, дані. Або, якщо стосується цифр, це більше, ніж на 20% перевищені, перенищені, різниця між цими цифрами. Маніпуляція трішки складніша для визначення, ми їй більше уваги приділяємо, тому що вона небезпечніша, на мою думку, ніж неправда. Це коли навіть правдиві іноді дані, цифри і факти подаються в неправильному контексті для того, щоб довести неправильну думку. З цим важче боротися, це тяжче виявляти. І на це йде набагато більше часу, але, ну, десь так. У нас ще є перебільшення, ну, розуміло, що це трішки більші або нижчі цифри, ніж правильні. Ну, якщо, наприклад, там якесь висловлювання беруть із контексту і його в інший можна помістити, це маніпуляція буде? Це в залежності, дуже важливо, це може бути навіть фейк. Тобто це вже трішки інша ситуація. Воно ж прозвучало, але воно, прозвучало в іншому сенсі, так? Так, абсолютно. Скоріше за все, це буде саме маніпуляція, але цілком ймовірно, що це може стати фейком, якщо це роблять з певною ціллю для підтримки певного наративу і запускають по різних каналах. Це ми вже йдемо трішки за рамки цього рейтингу. Ми в рейтингу не включаємо фейки. Але ми їх також аналізуємо, також публікуємо, просто це трішечки інше. Ну, тут такий дуже складний кордон, так визначити. Це тяжко. Так, хто у вашому рейтингу, хто потрапив? Їх багато дуже політиків. Дуже. Не вистачить часу перевіряти і слухати, і читати усі. Кого ви взяли? Насправді, от я дуже завжди про це наголошую, наш рейтинг – це більш, як би це не звучало, хайпова тема. Тому що, перш за все, наша ж ціль не показати, хто найбільше брехав і хто найменше брехав. Чому б ні? А по простій причині, що наша ціль, щоб люди, навіть політикам, які вони довіряють, вони бачили, що в оці теми він бреше або маніпулює. Щоб вони перевірили навіть за нами, ми даємо всю для цього інформацію, і щоб вони не вірили в це. Те, що це рейтинг, ну це щоб вже і більше прочитали і так далі. Насправді всі політики в нашому рейтингу так чи інакше брехали. Хтось менше, хтось більше. І це вже є проблемою. І всі вони маніпулювали. І відповідаючи вже конкретно на питання,
Ще трішки додам, що методологія – це дуже важливо. Ми не можемо проаналізувати всіх політиків України, і для цього була розроблена методологія. Ми взяли найбільш рейтингові телешоу загальнонаціональних каналів, суспільно-політичні телешоу. Угу. Тобто там, де політики ретранслюють свої ідеї, свої наративи, там, де їх дивляться багато людей. І почали моніторити абсолютно всіх політиків, які ходили. Їх набагато більше, ніж... На ці шоу. На ці шоу, в період із призначення нової ради до 31 грудня. Тобто це перший етап, ми далі будемо продовжувати це робити також етапами, потім зведемо це все в річний. І коли ми проаналізували всіх, ми взяли лише тих політиків, які сказали більше 10 фактів, на цих телеканалах, тому що менше 10 ми не можемо визначити відсоток, тому що 100. Після цього ми отримали цілий перелік політиків. Навіть потрібно згадати, скільки їх там, але біля 12. І ми їх відранжували по тому, хто говорить найбільше правди, хто говорить найменше правди. Можу розказати про результати? Зараз розкажете. Дивіться, в мене ще таке питання. Брехня. Там же може бути свідома брехня, а може бути там недостатньо знань якихось там, чи переплутав, чи там не володіє цифрами. Ну, я б сказала, несвідома, можливо, так, якщо так можна. Абсолютно вірне зауваження. У нас в роботі також є такі технічні вердикти, ми їх називаємо. Це, наприклад, технічна помилка. Або без вердикту. Без вердикту – це коли ми не можемо достовірно переконатися, що цей політик збрехав або сказав правду. Так. Для таких випадків ми ставимо вердикт без вердикту, але в рейтинг це не включається, тому що це нелогічно, тому що ми не можемо дати повноцінну оцінку. І технічна помилка також не включається в результати рейтингу. Це дуже прості речі, їх можна було б включити в брехню, але ми розуміємо, що це неправильно. Наприклад, цифра 90 мільйонів, а людина каже 90 мільярдів. Все решта правильно, контекст правильний. Це мовна помилка. Мовна помилка. Я сам так на ефірах робив, і тому я розумію, що це, можливо, просто якась помилка. Насправді такого дуже мало. Дуже. Ну, та інформація, яка зараз там активно, там був Зеленський в Омані, був, вияснили, був. З ким він там зустрічався, дуже багато даних. Як ви це перевірите? Може, це ціле розслідування дивіться, треба проводити? Це не факт-чек, тому що факт-чек перевіряє факти. Те, що зараз відбувається, я сьогодні давав коментарі по цій ситуації, давав свою оцінку. З позиції мене як людини, яка перевіряє факти, це розслідування не влаштовує. Поясню чому. Тому що воно грає на так званому ефекті підтвердження, confirmation bias. Так. Тобто подаються людям не факти, а припущення. Але з цього він міг там зустрічатися з російським політиком. Там і абсолютно, це не факти. І доказів цього немає. І я наголошую, що в таких темах мають бути докази. Тому що це важлива суспільна тема, дуже важлива. Якщо доказів немає, я не роблю висновків. Я про це прямо написав, я про це прямо сказав в ефірі, що на даний момент доказів немає, матеріал поки що слабкий. Якщо будуть докази, і якщо це буде правда, мої претензії до президента будуть дуже значними, як і великої кількості населення. Але це має бути підтверджено. Ну, сьогодні там офіс президента сказав, що в суд будуть подавати на схеми за таку інформацію. Я б сказав, що це дуже погана ідея, тому що судитися з журналістами взагалі дуже дивна ідея. Офісу президента, на мою думку, варто було б дуже просто зробити, сказати, це неправда, покажіть докази. Якщо у вас немає доказів, ви поширюєте дезінформацію, а вам не соромно таке робити шанованому виданню. І все, і на цьому потрібно було закінчувати цю історію. Інша справа, якщо можна припустити, що інформація, яку злили журналістам схем, була дезінформація зі сторони, наприклад, Росії. І ось тоді це буде дуже великою проблемою саме для журналістів. Якщо вони не нададуть докази, що це була перевірена інформація, це можливо теоретично кваліфікувати як наклеп або дезінформацію. Хоча вони теж так в сюжеті дуже
дуже обережно. Вони там нібито і сказали, так. І нібито і не сказали. Так. Давайте тепер про персоналі, хто там у рейтингу. І дуже цікаво дізнатися, я дивилася, але глядачам, хто там перший, хто останній, хто більше, хто менше. З кого почнемо? Давайте, хто найбільший брехун, таке слово. Так. По нашому аналізу ми знайшли трьох політиків, які говорили найменше правди. Це Вадим Рабінович, Нестор Шуфрич і Олександр Качний. Всі представники опозиційної платформи «За життя». Причому, що Вадима Рабіновича, на моїй пам'яті, ми кілька рейтингів робили, лише 2% правди з усіх висловлювань було. 2% правди. Оце фанатам така інформація. Так, і він говорить дуже емоційно, а він говорить в негативному контексті, з негативною конотацією практично завжди. І це стратегія, в принципі, будь-якої опозиційної сили, за деякими винятками. І, до речі, коли починають в позитивній конотації говорити і підбирати правильні слова, то навіть опозиція стає правдивою. От. Це трійка ось таких політиків, які говорять найбільше неправди. А після них йде Юлія Тимошенко і Петро Порошенко, лідери... Четверта і п'ята. Так, і насправді це дуже дивно, тому що дивно по тій причині, що на перших місцях по правді трійка – це Дмитро Разумков, який голова Верховної Ради. Але на другому та третьому – це представники партій Тимошенко і Порошенко. Це Артур Герасимов і Сергій Власенко. Тобто в нас перший Разумков, на другому місці Артур Герасимов і Власенко. На третьому вони... за правдою. Більшої кількості правди. Дуже багато правди говорять, але їх лідери їхньої партії в іншому кінці рейтингу, хоч не на останніх місцях, але в іншому кінці рейтингу. І це дуже... Я не скажу, що це незвично і дуже дивно, що, але... Можна сказати, що в них там свобода висловлювання партії, так? І різні наративи. Тобто, звісно, члени партії повторюють певні наративи, певні тезиси за своїми головами фракцій. Угу. Але при цьому вони також говорять і по-іншому, підбирають інші слова, більш коректно. А Сергій Власенко, на відміну, наприклад, від Юлії Тимошенко, він коли критикує, тому що вони як опозиція, вони критикують. Так. Але коли Юлія Тимошенко робить це маніпулятивно і дуже придумуючи навіть на ходу, ви бачили, напевно, історію, де вона з папірцем розповідала, що там одне написано, а показують папірець, а там інше написано. Так, тобто... це спікер гарний. Так, але Сергій Власенко натомість, коли критикує, здебільшого він критикує конкретно, тобто за дійсно негатив, за дійсно якісь провали в політиці, економіці і так далі, зараз в якій владі відбуваються. Я вважаю, такий підхід більш правильний. Але наголошу, навіть ці трійка цих найправдивіших політиків, вони все одно говорять неправду також і маніпулюють також, хоч в меншій мірі, набагато, ніж Вадим Рабінович, якого лише 2% правди. А з маніпуляцією, хто там лідер, чи співпадає з неправдою також? Не співпадає. Дуже багато маніпуляцій, наприклад, того ж самого, знову ж таки, Вадима Рабіновича, але в нього порівну неправди і маніпуляції. Маніпуляції. Але, от, наприклад, Анна Скороход, яка на шостому місці по правді, у неї дуже багато маніпуляцій насправді. Тобто у неї майже немає неправди, але більше маніпуляцій. Є політики, в яких багато перебільшень, відносно до інших, наприклад, Ірини Верещук, багато перебільшень і менше маніпуляцій. Тобто у всіх різна риторика, і це дуже цікаво насправді досліджувати, тому що якщо серед цих політиків є ваш улюбленець, ви можете зрозуміти, як він з вами і з рештою своїх виборців, своїх прихильників комунікує. Тобто якщо це перебільшення насправді, я не вважаю, що це щось дуже страшне. Перебільшувати свої заслуги всі трішки полюбляють. Але коли ми говоримо про маніпуляції, це вже, ви маєте розуміти, що вам в голову вкладають не ваші думки, а чиїсь інші. Знов таки, якщо людина каже, що це зробив я, а це зробив не він, це брехня?
Він... Ну, в нас президент любив, колишній президент mm-hmm. любив казати дуже багато про себе, але це робив не він. Це брехня? А... Це результат роботи, там, наприклад, там, команди чи когось іншого? Дуже, це дуже-дуже цікава тема. Ми окремо виділяли всі його тезиси, коли він казав «я зробив, я домігся», і аналізували кожен окремо. Тому що є сфери, за які президент відповідальний, він то мав певний вплив. Там ми могли поставити або правду, або перебільшення. Але сфери «я побудував дороги», ну ви розумієте, чи так. «я побудував школу», це трішки інше. І там вже були інші вердикти в залежності від контексту. Тобто ми кожну цитату розглядаємо окремо. І так загально дуже тяжко сказати. Ви так, яку обираєте, ту і аналізуєте. Чи у вас ми якась обираємо є... всі. Всі. Всі фактологічні цитати політиків ми аналізуємо. Це важка робота, тобто ми на тиждень дивимося 20-30 годин телешоу. Переглядаємо їх усі. Ми беремо лише відео, тому що зазвичай в соцмережах пишуть не самі політики. Так, так, так. Коли там уже якийсь дуже... Там перевірити можна. Так, але якщо дуже вже яскраве щось і дуже маніпулятивне, наприклад, і має велике охоплення, ми тоді йдемо і розвінчуємо це вже як фейк, тому що воно має велике поширення і люди в це вірять. Але це, скоріше, винятки з правил, тому що все ж таки ми розуміємо, що це не політик пише, веде свої соцмережі, і коли це там партійна заява на сайті, то зі словами нібито політика, то це писала прес-служба. Так, тому... до прес-служби питання. Ви так. нічого не сказали про президента, на якому місці він і чи довіряють йому? Довіряють, до речі, сьогодні чула рейтинг, він лідирує. Як і раніше, так. у рейтингу довіри серед громадян. У нього громадян. Трішки впав рейтинг, але він досі лідер. З довірою мається на увазі так. лідер. А він на четвертому місці по правді. По правді. І, так, і це... А, тобто він після Власенка. Так, він після Сергія Власенка відразу по правді. А це не дивно. Нам дуже часто кажуть, що ми там щось перекручуємо. Як це? Зеленський же ж постійно бреше. І насправді це все дуже легко пояснюється, і ми це в кожному тексті стараємося наголосити. Його риторика, по суті, зараз і найближчі, це я прогнозую, 2 роки, буде повторювати риторику Петра Порошенка перші роки. Позитивна. Позитивна. Ми зробили ось це, ось це, ось це, там ВВП росте, дороги будуються. Тобто такі речі, які, вони правдиві, вони дійсно правдиві, він не концентрується на негативі. Петро Порошенко робив абсолютно так само, і він тоді також у нас був на перше, ну він був теж друге-третє місце. Але чим ближче до виборів, це знову ж таки мій прогноз і аналіз попередніх наших рейтингів, як було з тим самим Петром Порошенком і Володимиром Гройсманом, вони починають заробляти електоральні очки. Вони починають розповідати про опозицію погане, про попередників, ще щось згадують. І більше концентруються на негативі. І коли вони заходять на це поле негативу, вони відразу багато. Неправда, маніпуляція, перебільшення мінімум, тобто неправда, маніпуляції, скоріше. Тобто це ваш не перший рейтинг, вже є досвід, абсолютно. І можна зробити якісь прогнози, як воно буде із часом. Це не будуть наукові такі прогнози, тому що дуже сильно змінилося, звичайно. Все змінилося, політики змінилися. Але, ну, наприклад, в наших рейтингах Вадим Рабінович, Юлія Тимошенко, Петро Порошенко, Бойко, вони всі були. І я розумію, які в них були місця, яка в них була риторика, і коли я бачу, що в них якась іде певний наратив, я вже розумію, куди вони рухаються, в принципі. Хоча, я вам скажу дуже чесно, доки ми робили цей рейтинг, я до останнього моменту не знав результатів його, просто не уявляв, тому що ми допрацьовували останні 40 сторінок цих всіх висловлювань, і все так мінялося, от буквально постійно. Тобто там дехто ніс у ніс ішов, потім і це було дуже захоплююче. Це цікаво. На завершення спитаю, чи можна довіряти вашим даним? Хто перевіряє вас? Ви перевіряєте політиків, а вас? Абсолютно можна довіряти. По одній простій причині. Перше, ми, здається, єдині в Україні, в кого є так званий процес peer-review. Тобто всі наші, кожну нашу перевірку перевіряють всліпу 2
топових економістів, вони міняються. Це також експерти, якісь незалежні? Це економісти дуже хорошого рівня, деякі навіть світового рівня, які перевіряють, чи ми об'єктивно, чи не об'єктивно оцінили. Вони не бачать, який політик це сказав, вони бачать лише тезис і нашу перевірку. І вони дають оцінку свою. Це дозволяє нам бути повністю незалежними, навіть якщо ми несвідомо щось зробимо, нас перевірять і виправлять. Хоча таке буває рідко, тому що з досвідом приходить. Але другий важливий момент – кожна наша перевірка, все, що ми напишемо, свій висновок, в кожній з них є підтвердження наших слів. Тобто, якщо ми пишемо, це неправда, тому що ми пишемо, даємо лінк. Посилання на ресурс. На ресурс, на статистику, на цифри, на дослідження. І кожна людина може прийти, прочитати, внутрішньо не походитись, сказати, що ми продажні, прочитати, перейти, перевірити сама і зрозуміти, що все ж таки, напевно, ми були праві. Ми помиляємося, і ми відкриті завжди, нам за рік, ми тричі, здається, за 2014 рік, десь тричі помилилися. Вибачалися? Так, відразу ми виправляємо великими буквами на сайті в матеріалах, пишемо в соцмережах повідомлення про те, що в такому-то матеріалі так-так-так була помилка, читачі помітили, чи політик сам міг помітити, і ми її виправили. Тобто, так, де вас читати, і будемо завершувати. Читати нас... Де подивитися рейтинг тим, хто не бачив, тим, хто може уточнювати захоче? Фейсбук VoxCheck. VoxCheck, Фейсбук. Сайт voxukraine.org. І Ютуб, Інстаграм, ми є всюди, або як Vox Ukraine, або як VoxCheck. І також є професійний наш інструмент неправда.org, неправда англійською, .org, або антологія брехні, якщо в Google ввести, теж його знайде. Там зібрані майже всі, там 3,5, здається, на даний момент тисяч цитат з перевірками, з фільтрами по темах, по політиках і по наших вердиктах. Клас. Наступний рейтинг тепер вже буде за результатами 2020 року? Наступний рейтинг, я думаю, буде піврічний. Піврічний. Цікаво. Будемо чекати і слідкувати, чи змінюються лідери і аутсайдери. Так. Дякую за візит. Дякую. Ще раз подякую нашому гостю. Нагадаю, у нашій студії був аналітик та редактор проєкту VoxCheck Максим Скубенко. Говорили про рейтинг політичних брехунів. Я дякую вам за увагу. Залишайтеся на 9-му каналі. До побачення.